Валерій Франчук – живописець, графік та скульптор. Митець родом з Хмельниччини, та його роботи є окрасою багатьох мистецьких колекцій і музейних фондів усього світу. Він це все відчуває своїм містом. Мене вражає його потенція, його енергія. Як і коли він встигає стільки зробити. Фундамент, ґрунт його завжди залишається українським, глибоко національним. І ми його за це і любимо. Цього разу митець привіз на рідну Хмельниччину виставку, присвячену великому Кобзареві. Це і живопис, і графіка, і навіть скульптура. Усі роботи автора мають глибокий зміст, тож їх потрібно не лише споглядати, а й осмислювати намальоване, а ще краще – навчитися відчувати душею. Усі картини створені за мотивами поезії Кобзаря, тож кожна із них – це рядок із Шевченкового твору, а точніше – авторське бачення віршів поета. Я беру якусь основу з вірша Тараса Григоровича і перекладаю на своє бачення, як би я бачив. Шевченко своїми рядками, він говорить про вічність України. Він ними дає нам той код і той знак, який ніколи ніхто в Україну не візьме. Через що для мене це якби, отакий, знаєте, прочитай людину, вникни хоч в тих 4 рядочка і зрозумій, наскільки ми важливі на цій землі. Чимало з тих робіт митець створив під час революційних подій Майдану. Валерій Франчук запевняє, Кобзар для України – пророча книга. Та додає, поезія Тараса Шевченка завжди актуальна. Пройшло 200 років, а він як от сьогодні. Сьогодні і настільки сучасний, і настільки, ну, настільки злободенно він писав в своїх поемах, віршах про той час, але він повернувся як теперішній час для нас. Та й Кобзар Шевченка митець порівнює із Святим Письмом. Каже, Біблію теж не всі вивчають чи хоча б читають. Та від того вона не стає для людства менш святою книгою буття. Так само і з Кобзарем. Для українця, такого українця, відповідального, свідомого українця, Кобзар і є Біблія на всі часи і на всі віки. Надія Куриляк, Володимир Саприкін для інформаційного випуску.